Олександра Багрова мешкає за адресою Шнейерсона 2А. Каже, вчора ввечері вдома стало холодно. Тільки одягти і включаємо. Вдома ходимо лише одягнені. Вмикаємо газову плиту, аби усюди було тепло. Оце ми так гріємося. Роботи по ліквідації прориву на теплотрасі на перетині вулиці Московської та Адмірала Макарова відбуваються з минулої ночі. Планувалось підключити споживачів до тепла до 12 години 4 січня, потім до 16 години, а після того головний інженер Миколаївської ТЕЦ Федір Шевченко телефоном повідомив журналістам Суспільного, увімкнуть до 18 години. Є деякі технологічні обмеження, порушення яких може призвести до ще гірших наслідків. Тому ми проводимо все згідно регламенту. Прорив локалізували о 14-й годині і розпочали заповнення ділянки теплової мережі. Будемо намагатися, щоб до 6-ї години вечора всі споживачі були підключені. Були деякі нюанси, трошечки звилася вода в зворотньому трубопроводі, тому прийшлося і його трішки заповнювати. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.